Героям. Дарина Телкова. Вони були звичайні люди, і кожен мрію свою мав. Аж доки час важкий, тривожний, в країні нашій не настав. Вони не з тих, хто вмів чекати, коли нам щастя принесуть. Вони самі його, як в кузні, ще по-гарячому кують. Їх силу, мужність не здолати. Вони в серцях наших живуть. У нас в країні цих героїв небесна сотня гордо звуть.